Зоряна Семеряк – українська фехтувальниця, заслужений тренер України, майстер спорту України з фехтування, віце-президент Федерації фехтування Львівської області у 2012-2016 роках. У 2013 році відзначена орденом княгині Ольги третього ступеня. Сьогодні ми спілкуємося з Зоряною Степанівною Семеряк, багаторазовою призеркою, переможницею всеукраїнських турнірів, сьогодні очільницею Федерації фехтування Львівщини, заслуженою тренеркою України. Радий вас вітати, тим більше нещодавно ви стали президенткою Федерації нашої Львівської. Розкажіть трошечки більше нам про себе, про свою, власне, спортивну кар'єру, тренерську кар'єру. Нам дуже цікаво ще поближче з вами познайомитися. Ну, мені сьогодні приємно бути у вас в гостях на вашій програмі. Поділитися тим, як я проходжу свій шлях в фехтуванні. Ну, мені буде приємно насправді з вами. Я розпочала в 12 років заняття фехтуванням. Були... Такий не юний, не зовсім юний. Не юний. В ті часи, власне, з 10-12 років якраз фехтувальники починали займатися. Зараз же наш вид спорту омолодився, ми набираємо значно раніше, навіть з 6 років вже дітей на фехтування. А в ті часи я розпочала, власне, з 12 років. Ну і так правдиво, знаєте, закохалася в цей вид спорту, і до сьогодні я є в ньому. Пройшла різні етапи, як спортсменка, звичайно, як тренер. Тепер вже в мене розпочався етап і як президентки федерації. Тому були різні моменти. Найнепростий момент був тоді, коли треба було переходити з ролі спортсмена в роль тренера. Я перейшла в цю роль тренера досить рано, будучи студенткою другого курсу. Я сама ще хотіла займатися, і було повно сил, і бажання показати свій власний спортивний результат, але не було коштів для того, щоб виїжджати на міжнародні змагання. Для того, щоб попадати в рейтинги, в топи, треба було від'їздити чимало міжнародних змагань, і фінансово було непросто. Тому я вирішила самостійно заробляти вже, будучи студенткою, і почала свою тренерську діяльність. І тренували самі, і вже ну, і трошки ще, у мене такий був плавний перехід. Я ще сама трошки тренувалася і вже почала тренувати. Коли почала тренувати, мені дуже сподобалося, і ну, я присвятила всю себе тій діяльності. А ще кілька слів розкажіть нам про своїх тренерів, власне, з якими ви стали спортсменкою, які привели цю вашу любов до фехтування? Мій перший тренер Бріскін Юрій Аркадійович, потім мене тренувала Стрикатова Лариса Володимирівна, і третім тренером, а потім вже став моїм колегою, Рульковський Андрій Вікторович. Так. Така ціла плеяда таких потужних фехтувальних прізвищ. Так, ну я насправді пишаюся. Тому що для мене завжди так гордістю було навчатися в найкращих. І ну, я не знаю, як так ми, я в певному місті в певний час опинялася, і так складалися обставини, що я знайомилася з тими людьми, які мають безпосередній ну, вплив на моє становлення. Я пишаюся тим, що в моєму оточенні було найкраще. Ну, взагалі такий вид спорту, як фехтування, для Львова і для Львівщини є дуже визначним. Адже ще в 1922 році, власне, у Львові була заснована Федерація фехтування Польщі. І потім, ну, враховуючи те, що Львів в той час був у складі Польщі, так? І визначні спортсмени, які народилися ще в той час зародилися як спортсмени, це є Тадеуш Фрідріх, який став двічі призером Олімпійських ігор. Це були Олімпійські ігри в 28-му році, в 32-му році в Лос-Анджелесі. Так? І з тої постаті я стартувало львівське фехтування. І мені видається так, що бути очільницею федерації такої, з такою історією потужною, це є дуже цікаво, як мінімум дуже цікаво. Ну, ми захоплюємося вже довгий час вашою тренерською кар'єрою і визначні імена Анфіси Почкалової.
і Ксенії Пантелеєвої, вони про щось говорять. Розкажіть нам про цих, напевно, двох найвідоміших спортсменок, і все-таки і одна, і друга взяла участь у двох Олімпійських іграх. Так? Почнемо з них. Почнемо з цих двох спортсменок. Я маю причетність до встановлення цих двох спортсменок. І, власне, Анфіса – це мій перший тренерський набір, коли я прийшла як молодий тренер. Прийшла в 37-му школу набирати дітей на фехтування. І в такій тренерській сіті попалась і Анфіса Почхалова. І, як зараз пам'ятаю, вона прийшла, розказала мамі, що прийшла молода тренер, і їй я сподобалася, і вона буде ходити на шпигування. Не на фехтування, а на шпигування. Бачите, це цікава така родзинка. Я ще такого не чув. Треба, щоб тренерка сподобалася. Спочатку треба, щоб тренерка сподобалася, а потім вид спорту. Ну, звичайно, тому що, знаєте, є така фраза, що немає інакшого лиця в спортсмена, ніж лиця тренера. Тобто, звичайно, що тренер провадить і передає свій досвід спортсмена. От, і, власне, переходячи до того, що ми говорили, Анфіса є моїм першим набором. І вона з цієї групи, яка була, єдина потім залишилася і продовжила свій професійний шлях у фехтуванні. Потім також ми вже зробили другий набір з Андрієм Вікторовичем. І хоча Ксенія Пантелеєва є з такої династії фехтувальників, але ми прийшли в школу, і вона була, власне, на уроці, і ми також робили набір, і потім їй також сподобалося те, як ми прорекламували цей вид спорту, і вона вже тоді з тіткою прийшла до нас в зал. Це дуже цікаво, так. Ну і ми згадали сьогодні про призера Олімпійських ігор 28-32 року, і мусимо згадати Яну Шемякіну, олімпійську чемпіонку Лондона 2012 року, яка є представницею теж нашої федерації, напевно, так, тому що, незважаючи на те, що вона зараз мешкає у Києві, так, вона, я знаю, наскільки, з яким трепетом вона відставиться до львівського фехтування. Розкажіть нам про цей здобуток федерації. Ті часи, коли я нафехтувала як спортсменка, я навіть застала в спарінгах з нею. У вас, до речі, тренер, спільний тренер Андрій Ряковський. Спільний Андрій Ряковський. Були моменти, коли ми тренувалися в одного тренера. І становлення Яни, власне, відбулося у Львові як спортсменки. Вона вписала в історію золотими буквами олімпійську історію, завоювавши золото на Олімпіаді. І це взагалі перша золота медаль в історії українського фехтування, особисто Яна завоювала. Приємно те, що я була якимось чином дотична, деколи в спарінгах, деколи в підготовці. І я бачила, як її становлення, як вона готувалася, як вона йшла до тої золотої медалі. І це такий правдиво шлях чемпіона. Ну, це добре, що ви вже знаєте, як стають олімпійськими чемпіонами. І я думаю, що десь, напевно, зростають такі діти, які б могли претендувати на такі високі титули. Розкажіть про сьогоднішній, про сьогоднішню молодь, яка займається фехтуванням. Наскільки є перспективна молодь на Львівщині? На сьогоднішній момент, після того, як Яна завоювала золоту олімпійську нагороду, Ксенія Пантелеєва, Анфіса Почкалова, Юлія Севастіль, Анастасія Івченко, вони, це в жіночій спагу, я зараз мову веду, також рапіра чоловіча у Львові, досить пристойно виступає на всеукраїнських міжнародних змаганнях. Вони підтримували високу планку і традиції фехтування у Львові. А от молоде покоління, ну, підростаюче, було, ну, не знаю, в якомусь такому затиші. І от зараз, власне, ну, це, напевно, такий поштовх дало до розвитку дитячого, власне, фехтування. Це створена дитяча ліга всеукраїнська, і вона розширила
масовість фехтування в Україні загалом. Коли почалися ці змагання дитячої ліги, ми також їх у Львові провадимо. І один з турнірів – це є дитяча ліга на призи олімпійської чемпіонки Яни Шемякіної. Дякую вам також за підтримку турніру. І стало таким підґрунтям для розвитку, власне, дитячого фехтування. Дитяче фехтування є тим фундаментом для встановлення потім професійного спорту. Тому оця дитяча ліга і розвиток дитячого фехтування є надзвичайно цінним. І в Львівській академії ми, власне, дуже багато часу приділили тому молоді. Я вже сказала про те, що фехтувальний вік омолодився, навіть починаючи з 6 років. І за час існування Львівської академії фехтування ми якраз викликали молодь, ту молоду перспективну. І зараз близько 5 дівчат є в кадетському віці, які є львів'янки в рейтингу двадцятки, і троє хлопців. 5 львів'янок в топ фехтувальників України. Так. Одна четверта. Одна четверта з 20. Це суттєво. Так, і троє хлопців в чоловічій шпазі. Тому це чудово. І троє хлопців теж серед 20, так? Так. Ну, хоча і київська школа досить на високому рівні. Звичайно. В Київ надзвичайно потужний, оскільки там сконцентровано все. І зали, і фінансування, і можливостей більше для того, щоб провадити і розвивати. Міністра фехтувальника. І маємо міністра фехтувальника, так, який підтримує, власне. І в Києві також фехтування. Ще нам розкажіть, пані Зоряно, про академію фехтування, яка існує у Львові. То вже не так мало, більше 5 років. Більше вже 5 років, так. Ну, це клуб. Ви знаєте, з цією ідеєю створення Львівської академії фехтування, вона зародилася в Роляковського. Він, будучи в Америці на якихось зборах, приїхав і каже: «Зоряна, треба відкривати клуб. Скоро це прийде до України, тому що в Америка і вся Європа працюють за клубною системою. І в Україні це теж скоро буде». І він мені просто десь рік: «Ну, давай будемо щось робити в тому напрямку». Я кажу: «Я поки що не бачу, як це реалізовувати». Ну, напевно, ініціативна людина, Зоряна. А якщо Орляковський вам біля року казав, давайте щось робити, так? Я маю десь такі схильність до створення. Управлінські створення якихось. Ну, нам такий і потрібен був очільниця федерації. Ну, я сподіваюся, що з такими жилками. Що, власне, той, який, знаєте, був такий трошки застій, і зрушити машину з місця треба досить ресурсу. Я говорю про те, що вже вектор в федерації задали, зараз модно хештегами. І один хештег – це буде «Федерація розвиває», а другий – «Об'єднує найсильніших». І вже коли ми створили, перше засідання було проведено, і я до тренерів задала запитання, хто чим буде займатися. І одразу: «О, ні, там у нас часу нема, ні». Я кажу: «О, так не буде. Якщо ви з цього виду спорту приносите щось, отримуєте якісь кошти, тобто живете, і з тої посуди не п'єте, то в ту посуду не треба давати». І перше питання, яке я поставила, це не те, що будете робити, а що кожен з вас може додати в розвиток фехтування сьогодні. Тобто ваші пропозиції. Так. І тоді вони: «Ага, ну добре». Я кажу: «Я вам говорю про те, що ви робили свою роботу з задоволенням. Коли ви будете робити роботу з задоволенням, вона буде мати свої якісні плоди». Ну, і тоді вже така атмосфера помінялася. А заставляти не будуть? Добре. Що я можу зробити? І кожен почав в тому напрямку, чим він може бути корисним, давати якісь ідеї. Ну, і отак потрохи ми запускаємо той процес. Ну, десь я бачу, що так створення академії фехтування і зараз сьогоднішня вже ваша нова функція, нова іпостась як очільниці федерації, це є такі взаємопов'язані речі, напевно, так? Тому що, щоб розвивати федерацію, мусить бути діти, мусить бути молодь, які займаються, мусить бути тренери. Воно одне без одного сьогодні не може існувати. Так, і, власне, коли мене вибрали очільницею федерації, я єдине, що сказала, кажу: «Ви знаєте, я не знаю,
як буде виглядати той результат, до якого ми прийдемо, але то, що я маю певний досвід створення такої організації, як Львівська академія фехтування, і за 5 років вона набула таких потужних оборотів, цей клуб став відомий в Україні. Ну, відомий на цьому. Ну і не тільки в Україні, я сподіваюся. І тому, знаючи певні кроки, які приводять до успіху, ну, я кажу, я щиро ними поділюся для того, щоб і федерація, ну, якби набула новий такий виток в своєму розвитку. Ну, безумовно, ми маємо подякувати і пану Василю Бусолу, який 28 років очолював федерацію, і людина з легендарною, на мою думку, історією такою, і великим внеском у фехтування Львівщини і України. Власне, в будь-якому випадку найвищим етапом мрією кожного спортсмена і тренерів є Олімпіада. Так, і що потрібно, Зоряно Степанівно, для того, щоб в нас на Львівщині з'явилися нові олімпійці? Питання таке непросте. Ну, постараюся на нього відповісти. Ну, для того, щоб виховати олімпійського чемпіона, так як я сьогодні вже говорила, що немає інакшого лиця спортсмена, ніж лиця тренера. Це мають бути створені умови для того якісного якби становлення того олімпійського чемпіона. В першу чергу, тренер має не просто любити цей вид спорту, а жити ним. Ну, тобто не уявляти життя свою діяльність в житті без цього виду спорту. Коли тренер відноситься до цього виду спорту пристрасно, ну, ясна річ, що будуть перешкоди, але не завжди то фінансування, і всі говорять про нього, що потрібно, не завжди ті умови, в яких можна тренуватися. Коли я вам хочу сказати, я натренувалася і на руський зал, то в нас, як ми тренувалися, в нас і душу не було. Ну, тобто, прийшли додому митися після тренування. Були різні умови. Але тим не менше, олімпійська чемпіонка виросла і в таких умовах. І це єдиний рецепт, це любов, яку треба нести в своєму серці до того виду спорту. І тоді на своєму шляху можна подолати будь-які перешкоди. У мене єдиний такий рецепт. І тепер вже як... Це ключове, любов до спорту. Любов до спорту. І от, ви знаєте, перше, що хочу зробити це в ролі очільниці вже фехтування у Львові, це максимально залучити змагання до Львова. Щоб велика кількість змагань було, щоб створювати якісні продукти, щоб навчити тренерів монетизувати свою експертність, щоб кожен з них розвивався. Хочу привести приклад цитату Лабановського. Якщо тренер перестав вчитися, зачерствів, він перестав бути тренером. Розвиток самого тренера є надзвичайно важливим, і тому теж треба приділяти час. Ясна річ, що це не має бути з-під палки, так, всі на заняття, на якісь тренінги. Людина сама має відчувати, де треба розвиватися, в чому черпати нові знання. І, на мою думку, це є надзвичайно важливо на сьогоднішній день. І це було б другим моїм кроком, як створювати ті умови, де би тренери могли знаходити свій розвиток, розширювати свою багатогранність для того, щоб потім той досвід можна було передавати спортсменам, провадити їх до їхніх результатів в житті. І важливо ще те, що виховати олімпійського чемпіона – це добре, це прекрасно, але після Олімпіади життя продовжується. І екологічно, таке слово, потім знайти себе в житті і свою роль. Екологія зараз в тренді. В тренді. І ви знаєте, я хочу і провадити її в федерацію, оскільки це важливо. Тому що... Я знаю, що ви залучаєте дітей до висадки дерев. І до висадки дерев. Неймовірна кількість дерев. Академія фехтування була посаджена понад 3 тисячі. Так, ви знаєте, тому що...
Ми насправді від землі беремо дуже багато. Але чи є в кожного розуміння, що їй теж треба щось давати? І от я щоб власне обмін енергіями. Так, щоб досягти великого, йти до тих чемпіонських якихось титулів, потрібна енергія, потрібен ресурс. Стосовно монетизування експертів, тренерів, це дуже цікава думка. І я переконаний також в тому, що спорт повинен давати можливість тренеру заробити кошти, щоб він, щоб в нього була якийсь фідбек до того, чим він займається. Так, він мусить монетизовуватися. Як це зробити, це вже оце питання. Оце питання. Посадити там в ряд тренерів чи, і сказати, що у вас є завдання, треба вашу експертність, от зараз себе продайте, розкажіть, що ви можете зробити. І я думаю, що багато скажуть, як відповідь, це робити. Але насправді весь світ так працює в будь-якій галузі. І в спорті тренерів також треба навчати, тому оскільки вони багато приділяють часу, тобто вони навчалися в університетах, вони мають досвід вже в своїй тренерській діяльності. Але коли сказати, ну розкажіть про себе, там що ви досягли, які у вас там кроки, вони там, ну так, можуть сказати. І нема от того вміння передавати свій досвід впевнено і казати, так, я цього досягнув, це я зробив, чи це я зробила, це вартувало того, от такі кроки для досягнення були. І що треба зробити? І що треба зробити? Плани, мусить бути план. І мусить бути план. І коли є таке розуміння того всього, ну, воно має зовсім інший фідбек, як ви кажете. Який план у федерації на найближчий рік, два, три? На олімпійський цикл, скажімо так. Ну, як я вже сказала, в першу чергу це залучити максимум змагань до Львова. Тому що були моменти недавно в нас, що у Львові вже, я не знаю, скільки років не проводились навіть чемпіонати області. І в першу чергу це відновити, дати новий подих. Поштовх. Так. І плюс залучити багато змагань, щоб знову ж таки показати, що ми вміємо створювати якісний продукт. Якщо ми вміємо створювати якісний продукт, ми можемо залучити якихось меценатів і спонсорів, які б було цікаво брати участь в тих різних івентах. Плюс те, що коли виїжджає команда, там, наприклад, Львівської області, є якісь там кошти, але вони насправді ну, є мінімальні, і щоб спортсмени могли їхати в нормальних умовах і проживати нормально, це не завжди вдається за рахунок держави. Хтось фінансово може собі дозволити, хтось не може. А комусь треба допомогти. Власне. І от перший крок – це залучити змагання в Львів, щоб ми могли тут, як ті кошти, зберегти і брати участь. Масовість, популярність, і вони за собою мають потягнути меценатство. І більшу увагу, напевно, держави, і більшу увагу тих, хто може профінансувати, скажімо так. Воно взаємопов'язано. Так. Тут, ви знаєте, це якби такі кільця ланцюжка один за одним. І друге те, що хочу спробувати створити, це знову ж таки навчити тренерів монетизувати свою експертність для того, щоб вони з достоїнством говорили про те, що вони працюють тренерами, про те, що вони роблять важливу роботу в своєму житті. Гарно, що у вас є багато планів, що ви живете фехтуванням, живете федерацією і своєю улюбленою справою. Як ваша сім'я, наскільки вас сім'я підтримує у вашому улюбленій справі життя? Ну, ви знаєте, мій син, я йому дуже дякую за, власне, підтримку. Я не завжди маю стільки часу проводити з ним разом, як би мені хотілося, бо маю часті відрядження в ролі тренера. Але коли якісь, навіть, непрості моменти, коли мої учні якісь там поразки мають, і я також це переживаю. І одного разу мені син мій сказав, мама, я хочу, щоб ти знала, що я завжди тебе підтримую в тому, що ти займаєшся. І це для мене було таким, знаєте, не просто бальзамом. Ну, це для мене були крильми. Фундамент, ніби основа під ногами. Крильми. Відчуваєш основу, крила.
Так. Тому я тішуся, що вдома я дійсно маю підтримку в особі свого сина. Ну і, звичайно, мама моя дуже пишається також тим, що я займаюся тою справою, яку я люблю. І ми пишаємося вами. Дякую. Зоряно, радий, що сьогодні ми з вами поспілкувалися, і побажаю Федерації процвітання, розвитку, йти до тих цілей, які ми сьогодні з вами обговорили. І я впевнений, що олімпійські звитяги львівського фехтування ще попереду. Історія славетна, а попереду ще багато. Ми сьогодні спілкувалися зі спортсменкою, тренеркою, людиною, яка дуже любить фехтування і цю любов свою передає дітям. Дякую за сьогоднішню розмову. Дякую вам, що запросили.